Не озеро, а суцільна антисанітарія. Сміття, дохла риба та каналізаційні стоки. У такому стані єдина водойма у місті, яка б могла рятувати рівнян у спекотне літо. Купатися наважуються тільки сміливці, інші переживають за своє здоров'я. Коли вчилися в інституті, купали. Ну, це було дуже давно. А зараз ні, так? Ні. А чому? Ну, я пояснюю, зараз грязна вода. А тоді я рано бігала купатись. Раненько, до занять. Не купаюсь, я не знаю, в якому настані. Просто з дитинства не купаюсь, знаю, що там погано. Палички всякі. Дуже погана водойма. Колись купався, зараз не купаюсь. А чому? Ну, тому що кажуть, що там є якби паличка якась там, ще якісь там бацили всякі різні. Купатися не радять поки рятувальники, хоч сезон вже наступив, проте вода холодна. Купатися, відповідно, треба, це вже якщо вода є, 18 градусів і більше, визначені місця, виставлені рятувальні пости, тоді можна купатись. На жаль, зараз вода у нас тільки 16 градусів в середньому по області, і я би не радив купатися, тому що настає холодовий шок. Та чекати слід не тільки, коли температура води підвищиться, а й результати лабораторного центру, який визначає, чи безпечно купатися у басовому куті. Для цього фахівці щотижня відбирають проби води. Проводиться по 3 проби на парцитологічне, мікробіологічне і санітарно-хімічне дослідження. Одна проба також на радіологію. І починаючи з червня місяця також буде проводитись дослідження на наявність холерного вібріону. Дослідження проводимо в 3 точках, починаючи з початку озера, середину і закінчуючи виходом з озера. Після забору води спеціалісти відправляються в лабораторний центр, де проводитимуть дослідження. Її перевірятимуть на вміст інфекції та інших речовин, які можуть нашкодити здоров'ю людини. Перша група – це мікроорганізми, які характеризують загальну здатність водойми до самоочищення. Інші показники – це показники фекального забруднення. Це індекс лактозопозитивних кишкових паличок, індекс ентерококів, індекс стафілококів золотистих. До слова, минулого року після перевірки водойми спеціалісти лабораторного центру заборонили купатися у басовому куті. Водойма не відповідала санітарно-хімічним та мікробіологічним показникам. Подібна ситуація повторюється щороку. Показники не погіршуються, не покращуються, вони залишаються стабільні. Забруднення нашого озера Басикут відсотків 76%. Минулого року було забруднення хімічне, тобто це санітарно-хімічні показники не відповідали, і 35% десь бактеріологічне забруднення. Крім того, було вірусологічні так само показники позитивні по вірусології. Відібрали проби і також не відповідали на яйця в листі. Як і піску, так само на пляжі, так і в бурне. Тому результати цьогорічних досліджень можна і передбачити. Озеро Басівкут у жахливому стані. Хоча результати перевірки можуть і здивувати. Любов Данча, Олександр Бойко, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.